Всім привіт! Сьогодні зробимо нову блешню за допомогою старого карбюратора. Але спочатку порибалимо. Сьогодні хочемо половити щуку на нові саморобні приманки. В першу чергу сьогодні хочемо протестувати нову блешню. Ось таку. Це крокодил. Дасиш мені таку? Другої версії. Яку? Цю? Отаку. Відно? Так. Да. Нещодавно я вже виходив рибалити на неї, клюнув невеличкий судачок і коропа піймав. Є ще багато різних приманок. Ось така грушка із болта М6. Ось така приманка. Так, от такого вона чіпляється. І такого вона грає. Такий горбузок. І також є блешні Україночка. І також перевірені часом. Ну, цей МЕПС не дуже вже ловить останні роки. Ось за цю я говорив. Це Касмастер. Копія із Бабіту. Дуже уловиста. Але все-таки хочу поопиратися в цю нову крокодила. Не чіпляє дної. Бо я на тому ставочку пробував, то там глибина була менше метра. Метр трохи менше, то по дні шкребла. Не зовсім було. І провести її можна. Не в всіх місцях. Я попробую відразу цього гарбуза. Зробив щось новеньке. Дивіться, от така гра в нього. Диви, як він головою мотиляє. Перебрались ми на інший ставок, там перекидали на всі приманки. 3 години. Не єдиної покльовки. Ні, обманюю. Да, у Юлі була одна покльовка. Отакий невеличкий судачок. Зійшов. Я не спіг з камерою добігти. А зараз знаходимось на ставочку, де ми розпочинали навесні рибалити на карася. Дуже закорчовані місця. Тобі що, подобається шкромбати по листі? Так. Да. Так? Да? Рибаків зовсім немає. Лебідь плаває. Угу. Качка плаває. Тут вода трохи цвила. Зелена. Так, де будемо далі кидати? З кінця, там де самі корчі такі. Якраз, отам дірку полишати, а ти цю україночку відразу став.
Вона йде пів метра, можна провести. І тут ми сиділи з тобою. Вона, да, це місце. До карасика тут сиділи. Лебедь думає, ну і що ви тут збираєтесь ловити? В цьому старому затопленому лісі. Дай мені, будь ласка, щось легше. Так, дивіться обережно, бо тут вона прогнила, видно, давно вже. Ми з тобою зразу не зробили тільки бульк і пішли. О, диви. На опалися? А в нас глухо. А! Та ще щось побачила. Скільки діалетова вибила і жерепа, і деруни. Тільки охорону відкривай, бо вони... Чусі? Закрій, бо вискав. І жерех так взяв, бля, я ж не спомнила. Що, прям точно? Ось я тут вийшов, туди я тільки можу. А, бачите, дивіться, цей заворот, обратка. Так. Да. І там ж глибина сантиметрів 20. Ну я кидаю поплавок, що він не... Чи... там не потіє, поняв? Проводку? Так, да. Він типа як кружляє. Я бачив. А? Я бачив, як повело. Бачив? Угу. Ти поспішила я трошки. Ай! Диви, ах, який пішов. Окунь. Так що приїжджай сюди і лови, поки вода велика. Тягай, аж аж гай шумить. Ну, щоб те ще не зловила рибу десь це. Профі поплавочної ловлі. По-простому. А, не знаю, там коли вроді були вбиті. Давай, я не хочу свого кабачка обірвати. Давай. Це ми вже перебралися на третю водойму. Вже день добігає до кінця. Оце потеплішало і щука перестала брати взагалі. Баба не літа. Угу. Павутині море літає. А ти світі не показував свій? Да, забувся. Блін, таке показав, не показав. Ну так, да, в принципі, я думаю, якщо щука клюне, то на один зуб буде. Угу. Ну нічого, є ще три інших кольори. Нічого, вона відео подивиться потім. Ні, ну грає прикольно. Особливо тут головою таку мотиляє. Так, вона головою. Ла-ла-ла. А ще б я витягнув? Не знаю.
Блін, це короб. Доволі непоганий короб. Ну що ж, зробимо блешню за допомогою карбюратора. Розміри майбутньої блешні переносимо на пластик. Потім на латунь 1,5 мм. Вирізаємо. Кулькою придаємо заготовці потрібної форми. Порівнюємо з вигином, який був запланований. Свердлимо отвори і срібнимо. Отримуємо ось таку блешню. Тепер зробимо планцон і матрицю для копій. Клеїмо малярну стрічку. З пластиліну робимо форму планцона. Заморозимо його. Промастимо силіконовим мастилом і опустимо в гіпс. Дістаємо і отримуємо відбиток планцону. Сушимо в духовці годину при 150 градусів. Цього разу зробимо планцон із сплаву ЦАМ. Це застібки, різні кулончики, бряшки і різні карбюратори. Плавимо тільки на вулиці із протигазом. Знімаємо шлак і чистий сплав заливаємо в нашу форму. Форму обернув додатково малярною стрічкою, щоб не тріснула. Сплав дуже твердий і чудово підходить для планцонів. Зачищаємо і обробляємо його. А матрицю будемо робити як завжди, із кришечок від пляшечок. Опускаємо планцон в гарячий пластик. Дістаємо.
Ось такі майже готові блешні у нас вийшли. Точно по формі по ланцюну. Фарбуємо. Зробимо шрами на блешні. Вага 12,5 грамів. Дякую за перегляд, творчого натхнення, до зустрічі!